Проїхав увесь проспект по зустрічній. На Курському проспекті поліція зупинила водія, котрий порушив ПДР. Чоловік був на підпитку, хоча факт вживання спиртного він заперечив, тест показав, що рівень алкоголю у крові перевищив норму в 11 разів. Як пояснив чоловік, причиною такої поведінки стала сварка із дружиною, після якої він вирішив розвіятися і покататися містом. За порушення водія позбавили права керування. Інспектори склали на даного громадянина два адміністративних матеріали. Це протокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, а також постанова за порушення правил розташування транспортних засобів на дорозі.